Дощ – негода, а прикордонники на посту. Доброго дня, Державна прикордонна служба, старший сержант Обухів, Дмитро Дмитрович. Контрольний пост на околиці Оноківської громади посилили курсанти вишів МВС. Майбутні правоохоронці долучилися до спецоперації «Захід-2023». Приїхали допомагати прикордонникам в нарядах. Здебільшого наші функції тут полягають в зупинці автотранспорту та перевірці документів осіб. Також набираємось тут досвіду. Ніяких конфліктів не було, все чудово, ставлення до нас теж чудове. Скільки часу ви тут? Ми тут вже 2 тижні, це останній тиждень нашого перебування тут. Нагадаємо, спеціальна прикордонна операція «Захід-2023», яка стартувала 27 квітня у прикордонні Закарпаття та Чернівецької областей, наразі у активній фазі. Залучені прикордонники Мукачівського та Чопського загонів. Проводять і спільні заходи з нацгвардійцями, поліцейськими, представниками СБУ та центрів комплектування. За зміну 150-200 машин, за добу 500-600 машин. Перевіряємо транспортні засоби, огляд багажу на наркотичні засоби, боєприпаси та ухилянтів від мобілізації. На моєму досвіді за 1,5 місяця 15 ухилянтів. Мета спецоперації – протидія протиправній діяльності на державному кордоні, запобігання спробам незаконного перетину, посилення контролю за дотриманням прикордонного режиму та режиму державного кордону, оперативного реагування на зміни в обстановці у прикордонні. На території Закарпаття від моменту початку спецоперації вже нами затримано майже 300 осіб, 275 осіб, які мали намір незаконно перетнути кордон. Переважна більшість – це саме громадяни України, також затримано близько 10 іноземців, які також намагалися незаконно потрапити до країн ЄС. Олена Трачук каже, триватиме спільна операція до 20 червня, але це не значить, що далі прикордоння залишиться поза увагою. Прикордонники й надалі контролюватимуть територію.